У Кам'янському впроваджують систему контролю за забрудненням навколишнього середовища. Наповну програма екологічного моніторингу запрацює вже на початку 2021-го, кажуть у міськраді. Загалом облаштують 5 стаціонарних постів. Вони цілодобово слідкуватимуть за рівнем шкідливих викидів. Поки ж система не введена в експлуатацію, містом курсуватиме пересувна лабораторія екомоніторингу Дніпропетровської облради. Обладнання производства Новая Зеландия, Австралия, Италия, Франция. Или измеряют пыль по фракциям PM10, PM2,5 размеры частиц, измеряют СО, группу НО, НО2, НОХ, измеряют формальдегид, бензол, толуол, этилбензол. Лабораторія на колесах має запрацювати в Кам'янському вже за місяць. Обладнання вимірюватиме якість повітря за 22 показниками. Результати екодосліджень надаватимуться до профільного департаменту міськради протягом 3 днів. Залучення даної лабораторної станції, воно собі передбачає визначення стану, екологічного стану тієї чи іншої території. За результатами ми отримуємо інформацію, за допомогою якої Кам'янська міська рада матиме змогу звертатися до відповідних контролюючих та правоохоронних органів з метою відстоювання інтересів, екологічних інтересів громади міста. Зараз влада Кам'янського аналізує виконання екологічних програм за 2020 рік і складає плани на 2021. На грудневій сесії міськради депутати планують заслухати керівників промислових підприємств найбільших забруднювачів. Ті мають надати конкретні плани. У них повинні прописати суму, яку спрямують на покращення екологічної ситуації в місті, та терміни реалізації стратегій. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».